Ласкаво прошу до мікон заліза. Минає 2023 рік, і ціни на платформу Intel LGA 2011 третьої версії та на процесори Xeon i5 третьої четвертої версії впали до мінімума. Тому, незважаючи на те, що це вже досить старенька платформа, вона все ще залишається дуже популярною для найбюджетних ігрових, офісних та робочих комп'ютерів. Тему Turbo Boost Unlock з процесорами Xeon i5 третьої версії вже було розписано, роз'яснено та обговорено чимало разів. Але, незважаючи на це, мене постійно запитують одні й ті самі запитання. Тому я вирішив записати одне фінальне відео, де я роз'ясню та поясню всі необхідні моменти щодо використання китайських та не дуже китайських X99 плат з процесорами Xeon i5 третьої та четвертої версії. Але спочатку я хочу подякувати всім, хто продовжує підтримувати мене в цей складний час. Кожен лайк, кожен перегляд, кожен коментар – все це допомагає моєму каналу. Ну, а я в свою чергу продовжую працювати та виконувати все, що в моїх силах, для того, щоб хороших русських було більше. В мене все ще є родичі і знайомі, які проживають в Україні, волонтерять в Україні, воюють в Україні. Звичайно, я нічого не забув, слідкую за подіями та намагаюся виконати все, що в моїх силах. Але Ютубу дуже не подобається ця тема, тому мені довелося виключити її з моїх відео. Ну а на цьому давайте переходити до LGA 2011 третьої версії або X99 платформи. Як завжди, спочатку необхідно застережити, що все, що ви робите з вашою материнською платою, з вашим BIOS, це все на ваш страх та ризик. Я лише розповідаю та показую, як це можна зробити, але який ви отримаєте результат, це залежить від вас та від того, яка у вас материнська плата. Я за це не несу ніякої відповідальності. Розпочати необхідно з самої бази. Що таке Turbo Boost Unlock? Turbo Boost Unlock – це насправді використання бага або фічі процесорів Xeon i5 третьої версії. Знавці архітектури Intel виявили можливість, як змусити всі ядра процесора працювати на максимальній турбочастоті. Але цей баг, він присутній лише в процесорах, які мають заблокований множник, і лише в процесорах третьої версії. Тобто, якщо у вас процесор четвертої версії або процесор, який має розблокований множник, наприклад, 1650 або 1660 третьої версії, Turbo Boost Unlock з цими процесорами неможливий, і більше за все ваша материнська плата з таким BIOS навіть не завантажиться, якщо ви встановите непідтримуючий процесор. Також необхідно згадати про TDP, або обмеження споживання електроенергії процесором. Процесори Xeon i5 третьої версії зазвичай мають обмеження від 85 до 165 Вт, і якщо процесор споживає більше, ніж дозволено електроенергії, навіть з використанням Turbo Boost Unlock, він буде понижувати свої частоти. В даному випадку необхідно понижувати напругу на процесор, так званий undervolting, також, можливо, доведеться вимкнути кілька ядер процесора, аби інші ядра тримали вищу частоту. Пониження напруги на процесор, так званий undervolting, це окрема тема. Зазвичай при пониженні напруги процесор споживає менше електроенергії, отже він виділяє менше тепла, і отже система загалом працює трохи тихіше. І при цьому навантаження на систему живлення також падає. Але у випадку з процесорами Xeon i5 все працює трошки інше. Оскільки при використанні Turbo Boost Unlock процесор буде піднімати свої частоти максимально, тобто він буде споживати все обмеження TDP, то навіть при пониженні напруги TDP або загальна кількість споживаної електроенергії процесором залишається незмінною. Але при пониженні напруги процесор піднімає свої частоти, оскільки в нього залишається ще кілька додаткових ватт. Таким чином, кількість споживаної електроенергії процесором залишається незмінна, але знизилася напруга. Через це маємо, що підвищується електричний струм. І коли ми маємо підвищений електричний струм, це призводить до більшого навантаження на систему живлення. Особливо з китайськими материнськими платами, які мають неякісні системи живлення, при підвищеному струму також понижується їхня енергоефективність. Тобто вони споживають ще більше електроенергії для того, щоб видати таку саму кількість електроенергії процесору. Це призводить до перегріву, і якщо у вас немає адекватного охолодження на систему живлення, то материнська плата може згоріти. Лише у випадку, коли ваш процесор вже тримає максимальні частоти на всі ядра, пониження напруги на процесор призведе до пониження споживання електроенергії. У всіх інших випадках процесор буде споживати таку саму кількість електроенергії, але буде утримувати трошки вищі тактові частоти.
Врешті-решт, завжди необхідно піклуватися про оголошення системи живлення і бути дуже уважним та дивитися, як поводиться ваш комп'ютер в тій та іншій конфігурації, аби ваша китайська материнська плата не перетворилася на якусь цеглинку. Кілька слів про двосокетні материнські плати. Я гадки не маю, чому люди постійно мене запитують про них. Насправді двосокетні системи, вони використовуються лише у спеціальних вузьких якихось призначеннях. Для стандартного користувача, особливо для геймера, використовувати двосокетну систему буде гірше, ніж використовувати односокетну систему з тим самим процесором. При використанні двох процесорів підвищується час відгуку оперативної пам'яті, також втрачається час на комунікацію між цими двома процесорами. І це дуже сильно впливає на продуктивність в забавках. Тому якщо у вас є питання, чи треба чи не треба купувати двосокетну материнську плату, то відповідь на це питання – ні, не треба. Лише якщо ви знаєте, для чого це, лише якщо ви знаєте, як це використовувати, можна придбати двосокетну материнську плату або двосокетну робочу станцію. Щодо китайських материнських плат, то єдину плату, яку я можу більш-менш рекомендувати, це Huanan GX99 F8D або F8D+. Але насправді я б рекомендував придбати вживану Dell T7810 робочу станцію, яка також має два сокети для процесорів і значно кращу якість. Turbo Boost Unlock з двосокетними материнськими платами також працює не так, як з односокетними. Наразі працюючий метод – це додавання EFI-драйверу в DXE-регіон BIOS, і в цьому випадку не працює режим сну. Але з пониженням цін на процесори 4-ї версії Turbo Boost Unlock вже не такий актуальний, тому якщо двосокетна система вам треба, то можете купувати її з процесорами 4-ї версії. Щодо підготовки BIOS з розблокованим турбобустом, то маємо наступні можливості. По-перше, можна використати програмку Mi 899, де я підготував цілу купу різноманітних BIOS для різноманітних материнських плат. Звичайно, китайці постійно випускають нові моделі материнських плат, і, на жаль, я не встигаю додавати підтримку цих плат в Mi 899. Тому в даному випадку необхідно буде виконати цю процедуру самостійно. Якщо ваша материнська плата використовує реальний X99 або C612 чіпсет, то я можу порадити скористатися програмкою Ultimate Patcher Tool. Ця програмка виконує всі модифікації BIOS за вас, також є можливість пофіксити режим сну, є можливість пофіксити смартфани після того, як система прокидається з режиму сну, і є можливість увімкнути можливості розгону процесорів з розблокованим множником. А також, якщо ви використовуєте процесор з заблокованим множником і Turbo Boost Unlock, це меню можна використовувати для налаштування вольтажу. Але, на жаль, Ultimate Patcher Tool досить часто взагалі відмовляється працювати з BIOS від материнських плат з десктопним чіпсетом, а коли все ж таки працює, досить часто виробляє BIOS, який взагалі не працюючий. Тобто, виконавши Ultimate Patcher Tool на BIOS від материнської плати з чіпсетом B85 або Q87, можна отримати BIOS, який взагалі не працює, і перетворить вашу плату на цеглинку. І ось тут залишається останній варіант, тобто все необхідно робити своїми рученятами. В даному випадку я рекомендую використовувати метод під назвою S3 Turbo Tool. Сама програмка S3 Turbo Tool має лише руснявий інтерфейс, і загалом вона не додає нічого важливого до процедури розблокування Turbo Boost Unlock, окрім можливості генерації драйверів FFS, які необхідно буде додавати в BIOS. Для вашої зручності я вже згенерував цілу купу різноманітних драйверів, які можна завантажити з мого Microsoft OneDrive. Тобто використовувати S3 Turbo Tool програмку взагалі немає ніякої необхідності. Детальну покрокову інструкцію з усіма можливими описами та скріншотами можна знайти в мене на сайті. Весь необхідний софт можна скачати або з мого Microsoft OneDrive, або з інших ресурсів в мережі. Але якщо вам цікаво, то переходьте за посиланням, виконуйте крок за кроком і у вас все вийде. Після того, як BIOS з розблокованим Turbo Boost Unlock або підготовлено, або знайдено в мережі, його необхідно прошити на вашу материнську плату. Зазвичай китайські материнські плати мають розблокований BIOS, і його можна прошити або за допомогою програмки FPT, або за допомогою програмки AFU. AFU і FPT, вони мають версії як для Windows, так і для EMS-DOS.
На деяких китайських материнських платах за замовчуванням немає можливості прописати BIOS, але його можна увімкнути в налаштуваннях BIOS. Для цього необхідно зайти в Intel RC Setup, PCH Configuration, Security Configuration та вимкнути BIOS Lock або переставити BIOS Lock до значення Disable. Але якщо у вас брендова материнська плата, та особливо якщо у вас якась робоча станція від Dell, HP або Lenovo, то єдиний варіант, як можна прописати BIOS, це за допомогою зовнішнього програматора. На каналі вже є дуже детальна інструкція того, як користуватися програматорами. Зараз лише зауважу, що я раджу купувати програматор CH341A, який має перемикач для налаштування вольтажу. Перша версія програматора мала напругу в 5 вольт, і це інколи призводило до того, що чіп BIOS помирав. Наступна версія має такий досить огидний зелененький вигляд, але вона має додатковий перемикач для налаштування вольтажу від 1.8 до 5.0 вольта. Тому саме це я й раджу купувати, і саме таким я користуюсь. Також зауважу, що на деяких материнських платах маємо таку схематику та таке розташування компонентів, що як би ви не намагалися, використати програматор з прощіпкою не вийде. Доведеться випаювати чіпи BIOS і прописувати або зчитувати його окремо. Також, якщо ви плануєте використати якийсь зовсім інший BIOS, який не схожий на попередній BIOS, наприклад, BIOS від iEngineer з платами Honeycomb та Machinist, завжди необхідно використовувати програматор. Програмки FPT або AFU не прописують всі регістри, і при використанні несумісних BIOS можете отримати неробочу систему, або взагалі материнська плата перетвориться на цеглинку. Мої підписники мають найбільшу кількість проблем з турбобустом локом саме через андерволтинг або пониження напруги на процесор, аби отримати вищу тактову частоту на всі ядра. В даному випадку можна отримати систему, яка завантажується, але після цього одразу чи через декілька секунд зависає. В цьому випадку дуже ризиковано прописувати BIOS по-новому, оскільки система може підвиснути під час прошивки BIOS. Що необхідно зробити, я також детально розповів в окремому відео, але якщо коротко, то необхідно в BIOS вимкнути турбобуст взагалі, щоб процесор працював на своїй базовій частоті, після цього перезавантажитись і прошити інший BIOS, який має менший андерволтинг. Інша розповсюджена проблема – це коли система завантажується в рекавері режимі. Це трапляється через те, що BIOS, який прошитий на материнську плату, з нею не сумісний, або він сумісний, але він був прописаний за допомогою FPT-AFU-WIN програм, замість того, щоб використати програматор. Єдиний варіант вирішення цієї проблеми – це повернутися на попередній працюючий BIOS. На багатьох китайських материнських платах є індикатор завантаження, тобто посткарта. І мене постійно запитують, що означає той чи інший код. Саме для цього я зробив окрему сторінку в себе на сайті, де я розписав кожен з відомих кодів, також додав додаткові посилання на додатковий список різноманітних кодів, які використовують різноманітні виробники різноманітних плат. І ще кілька запитань, які мене постійно запитують. Перше, що трапиться, якщо змінити процесор в системі, яка має розблокований турбобуст? Тут все залежить від того, як саме ви виконали процедуру турбобуст анлоку та який саме процесор ви встановлюєте на заміну. Якщо ви використали найстаріший метод, коли її драйвер турбобуст анлоку було встановлено на системному рівні, то він злетить і його доведеться встановлювати ще раз. Якщо ви використали метод розблокування турбобусту з додаванням FFS-драйверу прямо в BIOS, то він там буде залишатися, доки ви не прошиєте інший BIOS. Очищення налаштувань BIOS-у чи ClearCMOS функція його не видалить. Тому, якщо ви змінюєте процесори на материнській платі, яка має турбобуст анлокнутий BIOS, завжди необхідно встановлювати процесор, який сумісний з турбобуст анлоком. Якщо на таку материнську плату ви встановите процесор з розблокованим множником або процесор з Xeon 5 4 версії, система взагалі може не завантажитись. Наступне питання. Чи можна використовувати Resizable Bar модифікацію з Turbobust Unlock'ом? Звичайно, можна. Це дві різні модифікації BIOS. Їх можна поєднувати, також можна використовувати окремо. Тут немає ніяких обмежень. Ще одне дуже набридливе запитання виглядає ось так. В мене є материнська плата ось така-то, який BIOS обрати? Ну, по-перше, я не можу гарантувати ніякої сумісності. З китайськими X99 та X79 материнськими платами все дуже рандомно.
Вони постійно змінюють специфікацію, змінюють чіпсет і змінюють чіп біосу. Тому навіть якщо така сама материнська плата в мене на руках працює з ось цим біос, це жодним чином не гарантує, що цей біос буде працювати з вашою платою. Але загалом один і той самий BIOS можна використовувати або з серверним чіпсетом, або з десктопним чіпсетом. Наприклад, якщо в мене є BIOS від X99RS9 з чіпсетом B85, більше за все цей самий BIOS буде працювати із чіпсетами Q87, Z87 та C226. Але якщо в мене є BIOS від материнської плати X99K9 з чіпсетом C612, то більше за все він також буде працювати на цій платі з чіпсетом X99. Моя система постійно зависає. Що мені робити? Це ще одне питання, на яке я не можу відповісти. По-перше, необхідно протестувати систему в стоковій конфігурації, тобто зі стандартним BIOS і з мінімальним додаванням інших пристроїв. Якщо система продовжує зависати, це проблема з материнською платою, і тут ви вже нічого не вдієте. Ніякі додаткові драйвери, ніяке покращення BIOS тут не допоможуть. Якщо ви маєте апаратну проблему, то це вирішується лише заміною комплектуючих або фізичним втручанням на материнську плату та вирішення проблеми, через що воно зависає. Звичайно, зависати комп'ютер може не лише через материнську плату, але у випадку з китайськими X99, X79 материнськими платами, зазвичай це саме материнська плата. І останнє питання, на яке я вже відповідав декілька раз, але мене постійно продовжують запитувати, це чи є можливість оновити процесор з 3-ї версії до 4-ї версії, якщо було виконано процедуру Turbo Boost Unlock'у? Відповідь – так, можна, але лише після того, як ви відновите BIOS, який не має модифікацій для Turbo Boost Unlock'у. BIOS, який модифікований для Turbo Boost Unlock'у, не завантажиться з процесорами 4-ї версії. Ну, а на цьому, мабуть, все. Якщо у вас є ще якісь запитання, будь ласка, пишіть мені в коментарях. А я дякую вам за перегляд, сподіваюсь, вам сподобалось, сподіваюсь, вам допоміг. До побачення!